За подіями, що в останні дні розгортаються в Білгородській області, світ спостерігає з особливою цікавістю. Все рушило за неочікуваним сценарієм завдяки роботі місцевого руху опору і добровольчих батальйонів, що воюють на боці України і за свободу Росії від диктаторського терористичного режиму. Вранці 22 травня з'явилися перші інформаційні повідомлення, що загони Легіону «Свобода Росії» і російського добровольчого корпусу перетнули російсько-український кордон Сумської області і увійшли в селище Козинка Гайворонського району Білгородської області. Бійці РДК заявили, що повернулися на територію РФ і звільнили кілька населених пунктів. Відповідні відео були зняті в якості підтвердження. Проривна група складалася з двох танків, БТРа та 9 одиниць броньованої техніки. Рейд підрозділів російського добровольчого корпусу і Легіону «Свобода Росії» у Білгородську область став настільки великою несподіванкою, що у окупантів почався стан, який називається «паніки нет». Деякі військові блогери притрималися версії про нерезультативність атаки, але геолокаційні знімки від РДК розбили всі ці теорії. Навіть блокування офіційних телеграм-каналів цих структур не стримало інформаційної навали. Після Козинки з'явилася інформація про звільнення Глотова і гори Поділа, що знаходяться на відстані 3 та 5 кілометрів від кордону. Згодом губернатор Білгородської області Гладков підтвердив цю інформацію і наголосив, що Збройні сили РФ разом з прикордонною службою, Росгвардією і ФСБ вживають необхідних заходів щодо безпеки. Але в мережі стали з'являтися і інші відео. Наприклад, як бійці російського добровольчого корпусу захоплюють техніку супротивника. Танк, який, як вони повідомляють, належав ФСБ. Пізніше пропагандистські медіа для заспокоєння повідомили, що Росія повернула контроль над цими населеними пунктами, але у найближчому місті Гайвороні і прилеглих селах оголосили евакуацію і план «Едельвейс» – загальний збір співробітників силових структур. По всій Білгородській області запровадили режим контртерористичної операції і призупинили роботу виробництв, у яких використовуються вибухові, радіоактивні, хімічно та біологічно небезпечні речовини, а також терміново евакуюють сховище ядерних боєприпасів. Перша відома лінія оборонних укріплень якраз пролягає за 2 кілометри від селища Гора Поділ. Те, що загонам російських добровольців вдалося пробитися через неї, лише підкреслює її слабкість. Українська сторона заперечує будь-яку причетність до цих дій українських збройних сил. Речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов наголошує, що РДК і Легіон, які почали операцію зі звільнення території Білгородщини, складаються виключно з громадян Російської Федерації і етнічних росіян. А для України звільнені території стануть зоною безпеки, яка зможе захистити українських мирних мешканців прикордонних територій від російських обстрілів. Ця подія викликала неабияке інформаційне потрясіння з великим ступенем паніки, роздрібленості та неузгодженості. Хтось не міг заспокоїтися і називав РДК і Легіон зрадниками. Деякі воєнкори наполягали, що це спеціальна операція, щоб відвернути увагу від захоплення Бахмуту. Євген Пригожин в черговий раз висловив незадоволення в бік Міноборони Росії, а речник Кремля Дмитро Пісков звинувачує в усьому Україну. Тим часом сили руху опору навпаки отримали порцію мотивації к діям і проявам своєї антивійськової і антипутинської позиції. Партизани із прикордонних районів Росії залишають сюди мітки, щоб нагадати «Легіон іде». Навіть над Москвою замайорів прапор вільної Росії. Тим часом бійці Легіону «Свобода Росії» опублікували на своєму телеграм-каналі відеозвернення, на якому заявляють, що повертаються додому для боротьби проти влади і закликають місцеве населення не чинити опір і не боятися їх, а також дякують всім, хто їх підтримує і кидає недопалки там, де треба. Тож довго чекати нових подій не довелось. У Білгороді прогримів вибух. Як пишуть місцеві пабліки, приліт був у будівлю ФСБ, а також, можливо, в МВС. Місцева влада наразі не коментує подію, а через режим контртерористичної операції публікація будь-якої інформації без узгодження з офіційними джерелами заборонена. Також постійно надходять повідомлення про роботу ПВО в Білгородській області. В Гайворонському районі продовжують лунати вибухи і постріли.
14 населених пунктів залишається без світла, а план Edelweiss оголосили ще й в Брянській області. Тож треба вже визнати, як би красиво не писали їх ЗМІ, Росія не має зараз контролю над цими територіями. Події збройних виступів та акції протесту з боку сил опору всередині РФ набувають ознак тенденції, що дає підстави прогнозувати продовження процесу демілітаризації агресивної путінської Росії. Самі учасники Легіону Свобода Росії і РДК зупинятися не збираються і припускають, що початок операції на території Білгородщини може призвести до громадянської війни.